Михайло на ринку зрання, каже, приїхав, аби купити букет для подруги. Напередодні 8 березня біля кіосків з квітами черги. Чоловіки здебільшого купують тюльпани, бо їх тут найбільше. Для подруги. Чому на такий вибір? Чому тюльпани? Ну, я хотів рози білі купити, ну, уви, я їх не знайшов. Всім любимим жінкам своїм, мамі, бабусі, тещі, всім любимой. Много времени потратили на выбор? Нет, абсолютно. Зашел почти сразу, все нашел, все есть. Пожалуйста, по доступным ценам. По доступным это по каким? Вот сколько в среднем букет обошелся? Ну, в среднем где-то букет из трех тюльпанов 50 гривен. Долго выбирали цветы? Вот сколько времени потратили? Наверное, часа два. Почему так долго? Ну, выбирали цвет и еще подарок же. Тюльпаны это как бы дополнение к подарку. Вы кому будете дарить? Любимой девушке. Тюльпани заполонили майже усі прилавки різних кольорів та сортів. Вони сьогодні на розхват. В середньому один тюльпан напередодні свята коштує від 15 до 20 гривень. Якщо купувати букет побільше, то можна домовитися про знижку. Популярністю користуються і мімоза. Їх продають навіть на вагу. Кілограм – 200 гривень. А ось букет з трьох гілочок обійдеться від 20 до 50 гривень. Все залежить від місця продажу. На ринку буде дешевше, а у переходах метро ціни подекуди подвоюються. А Роман продає квіти у горщиках. Чоловік каже, що це гарний спосіб зберегти свято подовше. Такою популярністю, як тюльпани, вони не користуються. Але тим не менш, сьогодні продаж вище, ніж зазвичай, додає чоловік. Ну, я би не став виділяти, то тут на любителя. Гіацинт, допустим, стоїть довго і пахне дуже приємно. От. Примула теж, в принципі, довго стоїть. Тут на любителя. Не можу виділити якийсь определений. Вони мені просто теж всі дуже подобаються. В цілому ціни на квіти порівняно з попереднім роком не змінилися, розповідають покупці. Йдучи за квітами, люди розраховують витратити від 100 до 5 сотень гривень. Та далеко не всі жінки будуть радіти такому подарунку. Принаймні, в цьому впевнена Віра. Дівчина щорічно відмовляється від букетів. Прийняти букет, а ще потім придумати, куди його поставити, а потім це через пару днів самої ж і убрати, і викинути. Ну, тобто, це додає більше, знаєте, от як роботи, ще. Плюс к той, который уже у женщины есть. Віра радить чоловікам бути більш оригінальними та важніше ставитися до бажань жінок, що знаходяться з ними поруч. Втім, статистика твердить інше. Більш 80% жінок полюбляють, коли їм дарують квіти, а ще 10% відносяться до подібного подарунку нейтрально. Світлана Яченіна, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.